Доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо наш брифінг. Хочу представити вам наших учасників. Присутніми на початку нашої розмови, я думаю, немає сенсу повторювати ще раз позицію України. Якщо мова йде про економічний тиск, то ми вимушені запросити європейську сторону для того, щоб вона втрутилася в якийсь спосіб ситуацію, і ми разом пошукали вихід з неї. Наша позиція залишається незмінною. Якщо ми говоримо про середньоєвропейські ціни, а ми маємо відповідні розрахунки, ми їх доводили вам, то ми говоримо і про середню ставку, середньоєвропейську ставку транзиту. І по-друге, він сказав про те, що вони вважають за необхідне сьогодні, і яким чином Україна поставляє газ в європейські держави, отримала... Сьогодні можу сказати, що більш за все вони вирішили взагалі припинити через Україну поставки російського газу до Європи. Відповідним чином відреагували на таку політику. Певними своїми. Ну, все саме, саме. Як можна, я ще хотів би додати одну тезу, що просто пролунало для мене. Побачимо. Вони не дивляться в ході. Немножко точніше по цифрам.